Усі групи крові негативного резус-фактора зараз потребують в обласному центрі служби крові. Завідувачка донорського центру Віра Монастирська каже, не менше донорів 3-ї та 4-ї групи крові. Стати кров для військових прийшов тернополянин Ігор Панькевич. У мене 4-та плюс, вона є, вважається рідкісною. Прийшов, здав, був вільний час. Це найменше, що можемо зробити зараз. Наталія – переселенка із Харкова. Каже, сьогодні вп'яте здає кров. Завжди в грудні я здаю в Тернополі для онкохворих діток. Але в цьому році я побачила, що не вистачає крові нашим захисникам. Кров здає тернополянин Денис В'юк. В тилових більше містах воно так не відчувається, а більше такі міста, які ближче до фронту, то там кров рятує. Попередньо поспілкувалися із лікарями, які проводять процедуру. Ті кажуть, збір крові приблизно триває 10 хвилин. За допомогою ваг, які покачують кров, та не згортається. За день у центрі служби крові збирають приблизно 15 літрів, з яких окремо заготовляють для військових, розповіла завідувачка донорського центру Віра Монастирська. Жінка каже, щодня приходить приблизно 40 людей. Ми зазвичай заготовляємо для того, щоб забезпечувати лікувальні заклади Тернополя та області, тому що щоденно ми знаємо, що проводяться різноманітні оперативні втручання. І також зараз триває війна і додатково йде заготівля крові для Збройних сил України. Зазвичай приходять на здачу крові, це є донори-чоловіки. Можу сказати, що в такому процентному співвідношенні це є 70% і десь 30% приблизно це є жінки. Оскільки в нас більша категорія людей – це є перша-друга група, відповідно, із такою групою приходять донори. Але менше приходять з третьою і четвертою групою. Звичайно, що менша категорія, десь приблизно 15% – це є донори з резус-негативним фактором. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.